Всім привіт! Центру Ньюз в ефірі! Привіт! Під Харковом капусту з городів крав верблюд. До речі, міг. Поліція замаскувала камеру контролю швидкості під кабіну біотуалету. О, серйозно? У Дніпрі над річкою літала смерть з косою. Ізраїльський бортпровідник звільнився після того, як послав усіх пасажирів. О, який він гоноровий! Під час прямого ефіру чоловік зняв штани. Угу. У Франції школа просить не кидати дітей через паркан. Ух ти, Це що в них, французів, такий флешмоб? Створено покриття, що блокує поганий запах для шкарпеток. Нардеп Тищенко через негативну ауру запропонував покликати до ради священника. Мером містечка у штаті Кентукі в США став французький бульдог. Курйозні новини, жарти та щирі емоції тільки в нових випусках шоу «Центро Ньюз». Щосуботи о 20:20. Не пропустіть!